Шановні друзі, щоб розуміли, жах зараз на вулиці Дегтярівська, все перекрито, нікого не пускають через спецоперацію поліціянську, через те, що там нібито навіть по рельсах, бачите, їдуть, була спроба втечі, була, говорять, що була спроба втечі. Зараз, малий, зараз будемо їхати. Шановні друзі, всім доброго вечора. Надзвичайна подія. Просто зараз в Києві Шевченківський район, Шевченківський суд, спроба втечі. Зараз дорога, ви бачите, Дегтярівська перекрита. Тут є певний корок, люди стоять, заблокований рух автобусів. Попередньо бандит, рецидивист, злочинець приніс в суд зброю, гранати, вчинив вибух, взяв заручники конвоїра і намагався втекти. Зараз проводиться спеціальна поліціянська операція поліцейська, і все зараз тут перекрито, нікого не пускають. Мене могли б пустити, але потім там в суді і залишуся, тому я не ризикую, тоді потрапляю. Навіть такі елітні автівки, як оцей Мерседес, намагаються проїхати, але нічого в них не виходить, дорога перекрита, і там проводиться спеціальна операція. Це, друзі, нагадаю, вулиця Дегтярівська в Києві, Шевченківський районний суд, самий гуманний суд у Всесвіті. Там була спроба втечі, затримали в заручники конвоїра і якось принесли гранати та зброю. Нагадаю, друзі, присилайте ваші відео, фото, це нам завжди дуже важливо. І допомагайте лайками, коментарями нашим активним читачам. Ми, звичайно, завжди допомагаємо і надаємо безкоштовні оголошення, рекламу, коли вам це необхідно, потрібно. Дякуємо хлопцям за роботу.